Сюжет про трамваї, які харківська влада придбала в Чехії, вийшов в ефір програми «Гроші на 1+1» ще в листопаді минулого року. В розслідуванні стверджувалось, що харківська влада нажилася, купивши давно списані на металобрух трамваї у 5 дорожче, аніж їх продає Празьке депо. Це підтверджує документ, отриманий харківськими журналістами у транспортному управлінні Праги. З офіційної відповіді дізнаємося, що за 10 трамваїв Україна заплатила трохи більше, ніж 300 тисяч гривень. Тобто один вагон коштує 30 тисяч гривень. Це аж ніяк не 150, як запевняла влада. Жодного разу в сюжеті не звучить ім'я будь-кого з харківських очільників. Однак чомусь саме мер Харкова Геннадій Кернес образився на програму «Гроші». І в суді вимагає спростувати інформацію, бо вважає її неправдивою та твердить, що вона порушує його особисті права. Ті факти носять негативний характер, оскільки, скажімо так, вони вказують на неправильні дії харківської міської влади Кернеса, зв'язана з приобретінням трамваєм в Чехії. Незважаючи на те, що мова йшла про харківську владу, уособленням якої в даному сюжеті були представлені не лише пан Кернес, а і пан Добкін, варто було б в якості свідка попросити бути. Чи то свідомо, чи то юристи Кернеса прорахувалися, та відповідати за скандальний сюжет за вимогою позивача запросили тодішнього ведучого програми Олега Дейнеку. У позові його називають то ведучим, то автором програми, що є абсолютно різними речами. Столичний журналіст твердить, хоча факти, які говорять саме про вартість трамваїв, є правдивими, він як ведучий програми не повинен відповідати за роботу журналіста, який готував сюжет, та компанії, яка виробляла та поширювала гроші. Олег Володимирович, позивач вправі збільшити свої позовні вимоги чи зменшити свої позовні вимоги? Але ж він... Тому на даному етапі він поки не може визначити. Але ж він не може позиватися до мене, як до жінки, наприклад. Я чоловік, а не жінка. Написано, що я жінка. Де я жінка? Я не автор програми. Як можна писати про мене, як про автора програми? Жодне підтвердження цього в позові не існує. Як і не існує підтвердження того, що конкретно Кернес якось постраждає від цього. Як конкретно він від цього постраждав? Протягом години Дейнека намагався довести, що не є і ніколи не був автором програми. Її виробляють кілька журналістів, а не один, як того вимагає формат авторської програми. До того ж, програма вже 8 місяців виходить в ефір після його звільнення з роботи. На доказ цього журналіст вимагає викликати як співвідповідача іноземне підприємство 1+1 Production, яке начебто замовляло та поширювало програму, але суд відхиляє клопотання. Чого ви так себе ведете? Тому що я об'ясняю, якщо хочете докопатися до суті, копайтесь по суті, визивайте 1+1 Production, будем решать, кто за что отвечает. Если вы хотите тут шоу устроить, с тем, что нет, Дейнека будет отвечать. У вас в позове написано, что я ведущий. Как вы меня сейчас привлекаете? Как кого? Олег Володимирович, ви правильно дали відповідач по справі. Ще одна забаганка Кернеса – залучити до списку співвідповідачів сайти АТН та «Главне», які розмістили на своїх сторінках сюжет «Харківські лахмітники». Спростувати інформацію за позовом повинні дослідний центр медіа і технологій та телекомпанія АТН. Мовляв, саме цим компаніям і належать інтернет-видання. Однак, твердить представник компанії, більше ніж за півроки з моменту відкриття справи мерські юристи так і не спромоглися надати докази того, що сайти і компанії мають якісь між собою відносини. Позивачем та представником позивача не надано до матеріалів справи офіційної відповіді з організації, що здійснює реєстрацію власників інтернет-сайтів. І саме ця інформація є належним доказом та допустимим доказом того, що дочірнє підприємство «Дослідний центр медіатехнологій» є відповідальною особою за поширення інформації на інтернет-сайті «Главне». Це ж саме стосується і позовних вимог в частині їх пред'явлення до товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанія АТН. Незрозуміло й те, яку саме інформацію мер вимагає спростувати, твердить юрист Наталя Когут. Представники Кернеса процитували півпередачі, однак так і не вказали, яку саме інформацію вони вважають неправдивою, а яку образливою. У нас є доказательства о том, что це трамваї-вбивці, які будуть чавити гостей Євро-2012. Справа в тім, що ця інформація містить оціночні судження. Як ви розумієте, довести, що трамвай є вбивцею чи не вбивцею, неможливо. А тому, безумовно, що таких доказів ми надати не можемо.
Встановити присутність та рівень образливості тверджень повинні експерти-лінгвісти, наполягала Когут у суді. Однак суд відхилив клопотання, як, до речі, і відмовився викликати до суду губернатора Михайла Добкіна. Відмовивши також у призупиненні справи, суд призначив наступне засідання на кінець вересня. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».